Якщо не я, то хто? Казав кожен з тих, хто на лютневому Майдані боровся за вільну європейську країну і ціною власного життя відстояв ідеали демократії. Подвиг Героїв Небесної Сотні назавжди залишиться у новітній історії України та у серцях кожного. Так вважає художній керівник і головний диригент Академічного симфонічного оркестру. Цей вечір скорботи – це, який відбувається по всій Україні, це наша ДНА всім тим, хто поліг за нас з вами, за всю Україну, за її майбутнє. Репертуар концерту підібраний відповідний. Він передає трагізм революційних подій. У кожному творі незламний дух боротьби за свободу української держави. Ключовою стала традиційно жалобна шоста симфонія Чайковського. Цій музиці, крім її скорботнього такого знаменника, скорботньої такої нотки, заложена надзвичайно патетична і глибоке сприйняття життя, філософське, так би мовити. На концерт «Реквієм» прийшла і молодь, і старше покоління. Сьогодні вони як ніколи розуміють одне одного, адже об'єднані одним горем і гордістю за тих синів і дочок, які поклали своє життя за гідне майбутнє. Ми вшановуємо подвиг Героїв Небесної Сотні, які залишаються назавжди в наших серцях. Хотів би вшанувати якби своєю присутністю героїв Майдану. Слава Небесній Сотні, що вони прославили наш український народ, що він стійкий, що він бореться за нашу славну Україну, за наше майбутнє. Ми маємо гордитися тими людьми, які загинули. Вони є нашими героями.